Фіктивний обмінник у Львові викрили 37-річну шахрайку, яка ошукала клієнта на 19 тисяч доларів. Схема була на диво простою. Жінка разом зі спільниками винайняли приміщення з окремим входом і повісили там вивіску «Обмін валюти». Поруч установили таблицю з курсами, апарат для перевірки грошей. У мережі шахрайка розмістила оголошення про вигідний курс на обміні великих сум, і воно спрацювало. Чоловік віддав на обмін долари, а гривень так і не дочекався. Жінка втекла з грошима через задній вхід. Вийти на її слід та затримати допомогли вуличні камери спостереження. І це єдине, чого шахраї не врахували. Утікачка виявилася киянкою. Скількох людей вона встигла ошукати, нині з'ясовують слідчі. Усі, хто став жертвою таких махінацій, просять телефонувати на 102. Почали переслідування по гарячим слідам. Значить, було встановлено, що дана особа є мешканкою міста Києва. Після встановлення всіх даних та підтвердження було проведено обшук за місцем проживання даної особи, вилучено частину речових доказів.